Сад перемоги – це чверть сотні саджанців яблунь посадили у селі Соломоново. Я радий, що я посадив дерево перемоги. Захисники, щоб були всі живі. Мій тато служить прикордонником ЗСУ. За що він воює? За нашу землю. За мене і за мою сестричку. Перші переможні дерева садили символічно діти разом з військовослужбовцями, адже акцію приурочили Дню прикордонника. Ми вирішили позначити наше дерево, яке посадили прикордонники, зустрілися з Хмельницького у ЧОПі, і позначити його синьо-жовтою стрічкою. Символ маминої весни і к дню праздника День прикордонників. Символічне, хай буде пам'ять цього сада перемоги. Ми закладаємо, знаєте, віру у майбутнє, силу у майбутнє. І хай ці дерева життя будуть свідчити про нашу славну Україну і про перемогу над ворогом. Варто додати, локацію село Соломоново обрали не випадково. На щастя, жоден з жителів, уродженців даного села не загинув у війні і, сподіваємось, не загине тому, як символ життя, як символ миру і перемоги, цей сад ростиме і квітне в селі Соломоново. Завтра у місті ЧОП також будемо висаджувати алею героїв. 13 дерев, 13 туй – це на знак нашої шани до загиблих 13 героїв, які віддали своє життя за Україну. Сад заклали у рамках фесту «Мамина весна», що проходить на Закарпатті. Це ініціатива організаторів та багаторічна традиція – у різних куточках України садити дерева. У Соломонові – 126-й сад. Садимо сади в пам'ять того, що їхні діти не загинули. Їхні діти, їхні душі все одно між нами. Вони – це все одно наше майбутнє України. Без них ми б зараз не стояли тут і не мали тих концертів, не мали того спокійного сну. Тому розуміємо, що в першу чергу треба віддати шану тим хлопцям і їхнім мамам, їхнім батькам. Якщо чесно, то тяжко, без сліз не обходиться. Тому радіємо, що можемо садити отакий сад. І надіємося, що це буде, знаєте, що ми притягнемо до себе ту перемогу. Такі акції об'єднують людей з різних куточків України. Аби віддати шану прикордонникам і привітати з професійним святом, творчі колективи фесту подарували святковий концерт.